Якщо в квітні до Польщі поїхало працювати 30 тисяч українців, то вже у травні втричі більше. Та це лише мала частка від того, на що розраховує наш західний сусід. Польща б хотіла залучити до кінця 2030 року до 5 мільйонів трудових мігрантів, які б не просто б працювали у Польщі, а залишилися і асимілювалися в цій країні.